Там-там-там! Добрий вечір, ми з України. Вітаю всіх, радий вітати. Як ви себе почуваєте? Зараз ми додамо ще більше оптимізму. Мене звати Роман Співак, я професійний музикант. Соло буде в кінці, товариство. І давайте реагувати. Так, хочу сказати, мені ще лишилося 3 пісні. І буде мій топ-10 від музиканта і топ-10 від слухача. Тому підписуйтеся, буде цікаво. Поїхали, Греція. Походу я буду зупиняти, це перша реакція. І реагувати. Угу. Late August, feet start to shake, heart starts to ache, can't focus. Panic, I lay on the floor and I hate that I'm holding on. My lungs will break, can't stop to... Чудово. Чую вже зразу такий хороший хід оранжування. Гітара з ревером, і вона на задньому фоні, а вокал ми чуємо тут близько. Хочу сказати, досить гарно в нього вокал звучить, так об'ємно, досить об'ємно. Да? До речі, текст пісні я прочитав, він буде в закріпленому коментарі разом з перекладами. Поїхали далі. Make my mind up. Time starts to rain, clouds not afraid of the pain they're giving. Anxious the way I'm breathing, can't say that I am longing for it. Тут чуєте, таке фортепіано додалося, але в фортепіано зрізані низькі частоти. І так досить цікаво звучить. Да, до речі, це я розумію, що це запис. Скажіть мені, як він наживо виступить, як ви думаєте? Наживо в Ліверпулі, як він виступить? Бо зараз я чую чудово. Гарно так все. Класна пауза була, і ви зрозуміли, що він гарно ставить закінчення, так і обриває і начебто відпускає вперед вокалом. Але без реверберації, без хвоста, просто пауза була. До речі, в мене мій керівник джаз-оркестру казав, що паузи – це теж ноти. Їдемо далі. Oh, I am both. Now I got too much on my plate. And I save all the... Чуєте, чудово у фортепіано контрапункт ведеться. Тобто ще одна мелодія. Тут 2 мелодії по факту. Мелодія у фортепіано. За другим разом, як будете слухати цю пісню, прислухайтесь просто. Тут він співає одну мелодію, а фортепіано собі другу награє. Цікаво також поєднується. Хоча я поки що чую досить просте аранжування. Nostalgic mind. I miss the days when my heart wouldn't ache and I'm drowning. Нестандартний підхід, і це... Ця бочка заставляє рухатися, цей барабан. Але, по суті, це балада, і по тексту, і по всьому, і майже по аранжуванню, але досить така рухлива. І це... не знаю, мені таке рішення, мене вона трошки дратує, ця бочка. Тиш-тиш-тиш-тиш. Можливо, сам звук мене дратує, бо вона так, мені глухо звучить. Хоча, можливо, це як відсилка до серця, стук серця. Він же ж там співає, що я мрію про ті дні, коли серце не болить. А тут серце якраз болить, гупає так, майже з грудей вискакує. Треба до кінця всю пісню дослухати. Такі чудові призвуки. Такі якісь заставляють тебе прислухатися, ця пісня. Чудово. І такі паузи є, такі мінімальні паузи, але вони також такого хвилювання йдуть. Невже пісня закінчилася? Невже? І по вокалісту. Дійсно, да, добре, але ще я про нього скажу в кінці, мені треба до кінця дослухати. Поїхали. But I'm not an actor, no. I don't live my own life and I hate my feelings. I'm overwhelmed and heated. Чули, як він тут близько, і тут остання фраза «хіче», вже дали реверберації на нього, він раз і віддалився. Чудово динаміка, контраст.
Контраст чудово за рахунок цього. От, на прикладі я вам скажу. Ось контраст на прикладі реверберації. А тепер додали реверберації. А тепер немає реверберації. І знову є реверберація. Ось вам і контраст. Поїхали. And say that I am longing for another day to break my spirit. Insane and I can tell who's winning. Wish this was something I could just ignore. Well, you know what they say. Our souls make sure. Отут класно було. Нарешті я б вже почув, як текст з оранжуванням і з музикою сходиться. Ви знаєте, що вони кажуть? І ніби вони якісь і щось проговорили, але це розвернутий звук задом навпаки. Такі хвости цікаві. Та, кльово. No one loses their way. Hurt ones can't stand seeing others in pain. Тут було класно. Hurt, та поранені. І такий удар, поранені. Теж поєднання. Тут було чудове поєднання. Нарешті я почув вже і тут поєднання музики з текстом. Я зупиняю, бо забуду. І діапазон добрий в нього. В октаву вниз так об'ємно заспівав оксамитово. І зверху взяв гарно так, свіже. Добре? Oh, I am both. Now I got too much on my plate. And I save all the others, cause for me it's too. Oh yeah! Well, you know what they say. Our souls make sure no one loses the way. А тут та якби виходить оце брідж. Але я бачу вже, що майже це до кінця пісні підходить. Цікаво зроблено. Цікаве компонування, композиція та структура. Цікава структура пісні. Хоча, ну давайте до кінця. Hurt ones can't stand seeing others in pain. Oh, I am both. Now I got too much on my. Так, стоп. Скажіть мені відсилку, бо я не розумію по відео. Я взагалі дивлюся по відео. По відео взагалі мало відсилок про те, що він співає. Ну, я бачу, да, дощ іде. Та, який диван, все. Що це за прапори? Поясніть мені. І оплески, плески. Мені цікаво, чому їх вставили. Тому що по тексту я кажу, текст я прочитав, зараз ми до нього дійдемо. Давайте до кінця дослухаємо. Можливо, це прояснить щось. And I save all the others, cause for me it's too late. Ну, дивіться, по тексту я ж кажу, для мене вже пізно, та? Мене рятувати вже пізно він співає, і співає основну фразу, це я хочу це ігнорувати, але, на жаль, не вдасться. Ну, пісня наповнена сенсами, але в деякий момент взаємовиключаючими сенсами. Тому що, ну, розумієте, тут кожен може знайти щось. Але, як на мене, тут більше деякі фрази, вони несумісні одна з одною. Наприклад, давайте зараз я знайду текст і вам скажу про що. Да, знайшов. Декілька моментів. Напишіть мені, чому кінець серпня. Ну, розумію, в серпні дощі йдуть, та... Далі. Все зрозуміло. В принципі, настрій. Ще один день, щоб зламати мій дух. Тут, дивіться, от мене так цікаво. Ну, класна фраза «Ми не живемо, щоб померти». Та, навправду, ми живемо для того, щоб жити. І тут «Ні, я не живу своїм життям». І далі. І я ненавижу свої почуття. Як на мене, от дивіться, якщо ти не живеш своїм життям, відповідно, і почуття в тебе не твої. Чи як? Ну, не знаю, тут трошки складно. Хоча так досить психологічно, глибоко психологічно. Ну і, ви знаєте, що вони кажуть, та? І хто переможе? Хто переможе, на вашу думку, та? Я рятую інших, бо для мене це, і в кінці він сказав, занадто пізно, late. Та? І ця фраза якраз була late, прозвучала самотньо. Ну, в принципі, досить так, я ж кажу, можна пошукати багато сенсів. По відео я хотів би більше відсилок, більше підказок для того, щоб повністю глибше зрозуміти цю пісню. Ну і, звичайно, що цікаво, як це буде реалізовано наживо, яке буде шоу. А що? А тепер давайте не тягнути. І я в кінці, там, де плески, по суті, пісня
Пісня не є позитивна, а оплески – це ж позитив, і мені плески цікавлять, чому плески вставлені тут. Ну, давайте соло ще спробую. Та? Десь на цьому місці. Oh, I got too much on my plate, and I save all the others, 'cause for me it's too late. Oh yeah, well, you know what they say. Life's so short, no one loses the way. But once cast and seeing others in pain. I got too much on my plate, and I save all the others, 'cause for me it's too late. Ну, я не скажу, що в мене соло вдалося, хоча, якщо потренуватися, то буде добре. Так, вибачайте, що понервував ваші вуха. Ну, звичайно, обов'язково тисніть лайочку, підписочку, все як має бути. Буду дуже щиро вдячний вам. Ну і, звичайно, хочу також подякувати усім народам і всім націям за підтримку нас, українців, у боротьбі проти російської агресії. Росія – то є варвар, Росія – то є країна-терорист, і Росія – то є злочинець. Дякуємо всім народам за підтримку. Для нас це дуже важливо. Ми обов'язково переможемо. Ну що ж, товариство, отака чудова заявка від Греції. Я думаю, досить нестандартна пісня, досить оригінальна пісня і чудово. Я бажаю Греції гарних результатів. Ну і не забувайте підписатися і написати коменти. Мене дійсно цікавить, адже скоро я буду видавати свої топи. І я хочу всі пісні повністю зрозуміти. Так? Тому так, буду радий вашим коментарям. Ну що ж, дякую всім за увагу. З вами був Роман Співак. Побачимося у наступному відео. Тримайте хвоста пістолетом.